Сторінками життя святих у столиці презентували книгу про афонського старця з українського Закарпаття Єрос-Хемонаха Авакума. Книга присвячена 120-річчю від дня його народження. Більшість свого життя старець провів у Свято-Пантелеймоновому монастирі на Афоні. Завдяки йому обитель зберегли від розорення та занепаду. У життєописі Авакума автор книги Сергій Шумило розповідає про духовно-культурні зв'язки між українцями та Афоном. Для її написання було зібрано понад 100 раніше невідомих архівних документів майже зі всього світу. Це був видатний подвижник, але, на жаль, зовсім невідомий в Україні. Він подвизався на Афоні більше 40 років. Із них 13 років він був членом священного кіноту Афону, тобто уряду афонського. Архівні джерела збирались в Німеччині, в Болгарії, в Словаччині, в Чехії, Греції, Росії і інших країнах, навіть в Америці. Тобто це на цю книгу було витрачено більше 2 років, щоб зібрати матеріали, написати і видати. Тобто це дуже унікальна книга, в якій представлені вперше нові невідомі досі факти і документи. Книги про старців, які родом з України, але все життя своє вони проводили духовний подвиг на святій горі Афон і залишили по собі великий духовний спадок. Книги дуже цікаві, несуть в собі багато духовного змісту, багато повчального змісту. І саме на прикладі святих отців ми можемо для себе винести багато корисного.